Для пілотів новий навчальний рік традиційно починається з командирських польотів. До початку підготовки молоді перевіряють безпосередньо керівний склад бригади, який відпрацьовує методику навчання льотчиків. Відкрив командирські польоти полковник Олександр Дяків, командир 299-ї бригади тактичної авіації. Літали зі мною мої заступники. Безпосередньо перевірки виконував я сам, тому що на початку року виконав всі перевірки на підтвердження класної кваліфікації. Також, як всі льотчики, виконав контрольну перевірку з інструкторського місця. Також до польотів включили й особовий склад, який готується до виконання завдань за призначенням. Мені не жалко, що вони літають. Я, наоборот, радуюсь, коли я не літаю взагалі, літають мої льотчики. Але, на жаль, паралельно з цими завданнями виконуємо задачі по підтримці і підготовці льотного складу до виконання завдань за своїм призначенням. Підготувати літаки за мінусової температури технічно складно. Проте всі навчальні польоти бригада виконує згідно з планами в 2-3 зміни. Во-первых, тяжело, потому что минус идет. Сейчас 10 градусов. В основном все по промерзало. Самолеты надо, чтобы они все чистые были, у них обледенение. Поэтому моя задача сделать так, чтобы подать горячий воздух на самолеты, чтобы техники могли отморозить самолеты, ну, чтобы они были в рабочем состоянии. Третій рік поспіль особовий склад бригади поновлюється молодими льотчиками. Полковник Олександр Дяків каже, військовослужбовці до бригади приходять досить підготовлені. Дякуючи підготовці, командуванню, безпосередньо командуванню і управління Харківського національного університету повітряних сил, де зараз керує генерал Олімпієв Андрій Миколаївич, який був теж нашим командиром бригади. От, зараз приходять досить підготовлені, по-перше, теоретично підковані дуже добре, ну і, звичайно, підготовлені в льотному відношенні курсанти. Олександр в 299-й бригаді служить 2 роки, а льотчиком стати мріяв з дитинства. Власний політ оцінив на добре, але, каже, є до чого прагнути. Изначально это как детская мечта, хотел просто стать летчиком, авиатором. Потом я увидел этот самолет вживую, он мне понравился, и я понял, что ну, это мое. Хорошая видимость, и самолет довольно хорошо себя ведет в такую погоду. Командирські польоти тривали протягом всього дня. Льотчики піднімались в повітря по декілька разів. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.